Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги редьку чорну, виробник Satimex, Німеччина. Середньостилий високоврожайний сорт зимової редьки. Термін дозрівання становить 60-70 днів. Коренеплоди великі, округлі та розміром 9-12 см. Колір шкірки чорний, м'якоть коренеплодів біла та гостра на смак. Містить ціле джерело вітамінів, мінералів, ефірних масел і органічних кислот. Чорна редька призначена для тривалого зберігання в зимовий час. Насіння оброблене фунгіцидом та повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагають додаткової обробки.